дефолт – це коли держава не може обслуговувати свої борги. Наприклад, треба на борги видати в Україні там 5% ВВП. Це у нас ВВП там під 200 мільярдів доларів. Це беремо там 10 мільярдів доларів, треба видати на обслуговування боргів. І коли цих коштів немає, уряд каже, ми не можемо, будь ласка, обслуговувати, тому треба запрошати на реструктуризацію кредиторів. Це не кінець світу, це не взагалі не параліч влади, це такий режим дуже неякісного планування видатків і доходів державного бюджету. Коли уряд наш працює протягом 3 років під час широкоповномасштабної війни з російським агресором, ми отримали від наших партнерів 40-43 мільярди доларів річ на наші кошти. Коли тепер ми маємо ситуацію сьогодні, що є загроза, це значить, що немає довіри до уряду, є потреба зробити перезвантаження нашої фінансової фіскальної політики, щоб розуміли, як ми можемо віддавати ці гроші. І насамперед у нас треба зробити стратегію скорочення видатків. Міжнародний валютний фонд наполягав на тим, щоб у нас була стратегія доходів, і це стратегія зменшення, повеличення податкового навантаження. Це дуже шкодливий документ, він гальмує економічне зростання, і коли ми в 2023 році мали зростання ВВП 5,3%, в 2024 році МВФ планував 3,5%, а де-факто стало 2,9%. І це наслідок цього, що замість зменшення податкового навантаження і регуляторного навантаження ми маємо процес більше повеличення державних видатків, державного місця в економіці. Це соціалізація економіки, і, звісно, вона допроводить до гальмування, до цього, що немає інвестиційної, відтворчої активності, є поширення сектору шерої економіки, чорного ринку, а з цього чорного ринку бюджет не має ніяких доходів. Це наслідок помилок в макроекономічній політиці уряду з одного боку. Тому треба зробити для наших кредиторів, щоб не було дефолту. А дефолт – це коли нам більш ніхто в долг не дасть, не покредитує. А коли ніхто не кредитує і є загроза дефолту, це такий сигнал для інвесторів. Вони так кажуть, а як то ми можемо інвестувати в країну, де є дефолт? Ну це знову, це вони будуть, ну добре, ми зачекаємо, подивимося, як буде ситуація далі в майбутньому. І тому це важливо, щоб до дефолту не допровадити, але коли буде він, це не трагедія знову, тому Аргентина була в стані дефолту там 4-5 разів останні там 40 років. І знову це наслідок фіскальної політики, наслідок одержавлення економіки, і треба радикально підходити до інших податкових систем, іншої системи структури видатків і бюджет воєнного часу. Чому це потрібно? Тому що нам пріоритет повинен бути тільки виключно обороноспроможності наша армія, ЗСУ. Коли ми на ЗСУ в 2024 році витрачали 31% ВВП, а не на воєнні видатки, у нас було 42%, це диспропорція, це більше, це український deep state, який бере більш грошей з податковоплательщиків і з людей, і замість цього, щоб інвестувати там в творчість узброєння, в воєнну матеріальну базу, в наше ЗСУ, ми там бруківки, стадіони, інші видатки, і найгірше, що у нас більше за там мільйона людей в державному управлінні, контрольні органи, різні організації, вони навіщо вони, яку вони дають нам зростання економіки? Ніякого, вони гальмують. Ну, треба це соціалістичні практики зруйнувати, заблокувати і зробити нову пропанову для наших кредиторів. І тоді це буде гаразд. Але, на жаль, одним із чинників взагалі преддефолтного стану, це коли є різний статус кредиторів. До війни ми кажемо, ми не будемо обслуговувати, будь ласка, вибачте, робити реструктуризацію, а під час війни, коли люди купляли цей боргові папіри по 25%, або 15-16%, вони обслуговуються там імунітет від дефолту, вони не можуть бути реструктуризації. І тому заробляють потужні банки, заробляють фінансові коли, а це не впливає на
виробництво, на інвестиції, тому що Національний банк він гальмує економікою фінансовою несвободою, тому що у нас багато таких таких важелей впливу на пересовування капіталу за межі. І тому це дефолт, це ще один сигнал до цього, щоб уряд почав перезавантаження своєї економічної політики і зробив насамперед ставку на свободний ринок, на економічну свободу, а не на Левіафана, на потужну державу з бюрократом в центрі. Менше слухати марксистів будь-якої організації, тому що ви їх багато і в університетах, і в Європі. І ці документи, котрі виробляли з Європейської комісії, вони документи для країни, котра має якісну систему державного управління. А якість нашого державного управління така, що ми навіть в першу сотню країн світу не входимо. З таким якостю ми не можемо керувати сложними процесами, і тому ми не можемо робити це, що роблять так якісно в Данії, в Швеції, будь-якої іншої країни. Нам треба зрозуміти, що коли країна з нашими інститутами, нам потрібна мала держава і тільки виключно на обороноспроможності сконцентрувати ресурси, а інші речі треба просто зліквідувати. Це абсурд, коли 24 рік ми витрачаємо на невоєнні розходи більше, ніж на невоєнні розходи в 21 році, коли було більше за 10 мільйонів українців в нашій країні.